25 травня мав відбутись бій, якого з нетерпінням очікували всі українські шанувальники боксу. Олександр Усик проти Карлоса Такама з Камеруна. Для українського чемпіона, який виграв всі свої титули у важкій категорії, це мав би бути дебют у найпрестижнішому дивізіоні – суперважкових вагів. Втім, прем'єра відкладається. Причина – травма Усика. Як розповів в коментарі нашій програмі промоутер боксера Олександр Красюк, Усик пошкодив біцепс на зборах у Києві. А в команді сподіваються уникнути операції. За словами Красюка, бій Усика проти Такама не скасовується, а переноситься. Нова дата ще не визначена. Його тренувальний табір, який зараз відбувався, скасований. Може суперник змінитися? Те, що завгодно може бути. Він міг і на цей поєдинок змінитися. Ми чекаємо остаточних вердикт лікаря і ми з'ясуємо, наскільки часу потрібно для реабілітації. На перший погляд, не потребує оперативних заходів, можемо допустити, що це відбудеться на початку осені. І сьогодні у соціальних мережах відеозвернення до фанів опублікував сам Олександр Усик. Поблизу Києво-Печерської лаври він пообіцяв повернутися у ринг якомога швидше. Погана новина. Дебют у суперважкій вазі 25 травня скасовується через те, що я зазнав травми. Дорогі друзі, вибачте за очікування, ми повернемося сильнішими. На все воля Божа. У нас усе нормально, нормальний позитивний настрій. Усім добра.